Оскар для України. Вже завтра в Лос-Анджелесі визначать переможців найпрестижнішої кінопремії світу. І цього року наша увага до номінацій, в якій обиратимуть переможця серед документальних фільмів. Там презентують стрічку «20 днів у Маріуполі». Чи пощастить Україні здобути золоту статуетку і розповісти про війну ще більшій кількості людей по всьому світу? Наш спецкор Дмитро Анопченко розкаже про фільм-номінант, його шанси і його творців. Голівудський бульвар, зіркові пристрасті, прогнози букмекерів, Лос-Анджелес напередодні вручення Оскарів традиційно всім цим живе. Обговорює, хвилюється, пліткує. Але якщо до війни ми зазвичай висвітлювали у новинах яскраві деталі цього оскарівського тижня, то зараз точно не до гламурних подій на червоній доріжці. Для України Оскар швидше став ще одним майданчиком, з якого можна говорити зі значно ширшою аудиторією про події реальні і від того ще більш трагічні, про війну. І не політичний її вимір, а людський. Саме про це стрічка «20 днів у Маріуполі» українського режисера Мстислава Чернова. Саме стільки він разом з двома колегами пробув в оточеному росіянами місті після початку вторгнення. Знімальну групу ми зустріли на одному з останніх перед Оскаром закритих показів. Втомлені, адже позаду великий марафон, коли фільм представляли і у залах, і на престижних конкурсах. І водночас це спілкування з такими різними глядачами з різних країн дало їм розуміння, що є найголовнішим. З того, що варто казати тим, хто приходить на показ, чи згодом дивитиметься цей фільм по телебаченню. Майже одразу Росія розпочала кампанію із дезінформації та перекручування фактів. Але знаєте, документальні фільми мають більше сили, більше впливу, ніж вся ця неправда. У хвилинному телесюжеті завжди є можливість для маніпуляцій. А коли у вас є достатньо контексту, коли не просто бачите людей на екрані, а ви знаєте, що вони справжні, бачите саму ситуацію, то набагато важче скрити правду, яку подає документальний фільм. Так, для історії. Історії цієї війни мало 90 хвилин. Я показав, може, 1% того, що відбувається в Україні. Те, що оцінювали кіноакадеміки, голосуючи за володарів цьогорічного Оскара, не історичне кіно. Все в ньому правда, кожен кадр. І тому він не щадить почуттів. Фільм насправді боляче дивитися, оскільки всі емоції справжні. І смерть теж справжня. А часові рамки, всього 20 днів зйомок, не обмежують глядача, а навпаки, дають зрозуміти, коли камеру вимкнули і групу дивом евакуювали, у відрізаному від світу окупованому місті, напевно, відбувалися ще страшніші події. Про Маріуполь західному глядачеві було відомо з новин. Якісь кадри, інтерв'ю, розповіді Чернову вдавалося тоді передавати для Associated Press. Але у фільмі сконцентровані і розповіді, і емоції тих, чиї зламані долі стали історією самої війни. Це емоційно важка історія. Я мав переконатися, що вона дійде до аудиторії, яка втомилася бачити погані новини. Крім того, ви маєте повагу до тих людей, які втратили життя. Тому така робота – це набір дуже обережних кроків. І водночас це благословення. Кожна мить, кожен момент, коли наш фільм визнають – благословення. Водночас там є моя особиста точка зору, але це не моя історія, це історія міста. Коли я був у Маріуполі, навряд чи міг уявити, що буду тут сидіти і розмовляти із вами. Я намагався вижити і хотів, щоб світ знав, що відбувається. У цьому фільмі немає голівудського монтажу з його метушінням кадрів, немає оцінок. Текст, який сам автор говорить за кадром, навмисно максимально стриманий. Оцінки кожен робить сам. І від цього якось глибше сприймає прості трагедії, що розгортаються на екрані. І коли ми іноді розмірковуємо, а як забезпечити необхідну Україні західну підтримку, такі стрічки здатні робити більше, ніж тисячі промов, адже звертаються не до логіки, не до розуму, а до серця. Обговорення допомоги Україні стало дуже політизованим. Якимось чином це тепер політичний вибір, і аргументи теж політичні. А життя українців і мирних жителів, і військових, що взяли зброю в руки і захистили свою землю, пробують зробити розмінною монетою. І я повторюю знову і знову, а в цьому суть фільму. Вторгнення Росії в Україну – це величезна гуманітарна катастрофа, яка розгортається тут і зараз.
Українців вбивають щодня. Всі ці 10 років, бо саме стільки для нас триває ця війна, навіть якщо цього не помічали раніше. І бажання відзняти все, як є, було настільки сильним, що я був готовий ризикувати життям заради цього. І тому, що я журналіст, і тому, що українець. Але я ніколи не моралізую і не нав'язую глядачам власні емоції, хоч у мене їх і багато. Картина вже отримала 40 номінацій, більше 20 нагород по всьому світу. Зокрема, премії БАФТА і гільдії режисерів Америки. Їх вважають дуже серйозною заявкою на Оскар. Це надто серйозне кіно, щоб кіноакадеміки його проігнорували, написало американське видання Variety, сформулювавши, мабуть, головне. Конкуренти цього року сильні. Зокрема, багато говорять про канадський фільм «Вбити тигра». Але «Оскар» останніми роками не тільки про кіно, він ще й про підтримку цінностей, без яких кінематограф не уявити. І боротьба за свободу. Завжди одна з них. І байдуже говоримо ми про документалістику чи голівудський блокбастер. Перемогу української стрічки прогнозують у свіжих номерах і британська «Guardian», і американська «Нью-Йорк Таймс», оптимістичні букмекери. Номінація на «Оскар» вже дала можливість показати цю стрічку в багатьох країнах світу. Перемога, звісно ж, змусила б весь світ заговорити про неї і про Маріуполь. Що цікаво, в планах у Чернова вже нові проекти. І фільм про викрадених українських дітей, і інші масштабні теми. Ми зобов'язані говорити у фільмах про те, що відбувається, про складнощі, про боротьбу українців, про мужність і те, як цивільні теж чинять опіри, намагаються вижити. І ось у фільмі ви бачили головних героїв, їх було четверо, а зараз в живих лише двоє, інших убили. Решта на фронті, кажуть, мало боєприпасів, ми поранені, воюємо з останніх сил. Просто вони не відчувають підтримки, ось у чому проблема. Ми всі повинні зрозуміти це і ставитися якомога серйозніше. Довгі оплески після фінальних кадрів. І ця стрічка стала подією не тільки тому, що вона про Україну. Фільм змушує співчувати, думати, гуртує тих, у кого є совість. Викликає сльози навіть у тих, хто так глибоко закрив свої емоції. В один з найбільш емоційних моментів у фільмі за кадром звучить голос автора. Мій мозок намагається забути все, що я бачив у Маріуполі, але камера не дасть забути. Забути те, що відбувалося у місті, тепер не дасть і фільм Чернова, незалежно від рішення кіноакадеміків. Зі Сполучених Штатів Дмитро Ановченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер». Марафон «Єдині новини».